Привіт! А ви вже бачили нові бавовняні колекції Жасмін? Так, це справді бавовна з спеціальною обробкою. Вона дуже ніжна і комфортна до тіла. А ще маєчки бюстики топи з колекції Colors можна чудово поєднувати з колекцією піжамки в такому ж самому вкритті. І кожного дня створювати собі чудові стильні луки. Приміряємо! Друзі, потрібна наша допомога у виборі ідеального сету? Пиши нам у дірект або в підтримку на Jasmine.ua, або ж сюди у віконечко. Побачимось!